багато інших по всій Україні, молодих людей, наших сучасних. Гуського міськвиконкому. Програму гала-концерту. Сьогодні ми будемо спостерігати гала-концерт переможців і учасників фестивалю стрілецької пісні «Красне поле». Це вже традиційний у нас фестиваль, вже шостий за ліком. І дуже є приємним те, що наша географія розширюється. До нас приїхали дуже гарні колективи, хори із Хмельницької області, Івано-Франківської, Київської навіть області. Тому ми дуже вдячні і членам журі, які працювали плідно вчора і визначили переможців. Дуже подобається, що молоді люди приймають участь в таких фестивалях, що підтримується національний дух. Ми дуже раді виступати на такому всеукраїнському конкурсі, який зараз крайні необхідний для нашої країни, для того, щоб підняти і дух нашого народу. Я закликаю підтримати всіх наших воїнів, які зараз борються за нашу незалежність, за наше спокійне життя. Україна!